Ні, ну це різні речі. Це дніпровська варіація різника. У мене ще одне питання такого характеру. І тут мені пригадався один епізод з мого життя, коли я збагнула, що бачила Гітлера. Він знаходився від мене на відстані, ну, на відстані витягнутої руки. Ну, то супер. Якщо ви захочете щось нам погане написати, напишіть. Я не розумію, чим ти говориш, звісно. От класно, Фелікс Австрія. Книжка «Яд». Вже традиційно, доброго дня, дорогі глядачі. Ми з вами, це Мьюзбук «Книжковий огляд». І я надзвичайно радий вітати вас, радий представляти свою чарівну співрозмовницю. Людина, яка прочитала в нашому інституті, можливо, якщо не найбільше книг, але найбільше рецензій про ці книги, це чарівна Зоряна Бондар. І справжній науковець, талановитий історик і просто хороша людина Єгор Враді. Вітаю. Вітаю ще раз. І ця програма, цей огляд, всі прекрасні відео, які ви можете побачити на нашому каналі, на нашій сторінці в Facebook, були б неможливими без третього учасника і співтворця цієї передачі і огляду. Це, власне, Дмитро Коновалов, який незримо з нами, а ви всі зримо бачите результати його праці. Нас буде троє, з яких один ранений. Придачу неопитний юноша, а скажуть, що нас було четверо. Хотів би зазначити ще одну річ. Ми шалено тішимось тій увазі, яку ви демонструєте до нашого книжкового огляду, але Зоряна, а потім і я, помітили дуже цікаву тенденцію, що кількість переглядів майже втричі перевищує кількість наших підписників. Це мерзость. Це реально мерзость. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал в Ютубі. Ви будете завжди в курсі останніх подій, в курсі наших останніх відео і в курсі, як здобути хороші, цікаві і, я думаю, приємні призи від Мьюзбук «Книжкового огляду». Нагадаю, що наш Мьюзбук «Книжковий огляд» – це наша з Єгором суб'єктивна оцінка прочитаних книг. Коли, в принципі, такого літнього, спекотного, недільного дня, ми прагнемо відволікти вас, шановні глядачі, від буденних справ, і поділитися нашими враженнями. І сьогодні наш випуск буде незвичним, бо має суб'єктивну програму. Цю програму ми створили для того, щоб різко повисити качество життя в нашому місті. Сьогодні ми ознайомимо вас лише з однією художньою книгою – Амадока Софія Одрухович, яка вийшла цього року у видавництві «Старого Лева», але по завершенню випуску я впевнена, що ви зможете сказати, наскільки ця книга є багатогранною, наскільки вона є незвичною і, в принципі, багатотематичною. Отже, Єгор, чому саме її ми сьогодні представляємо нашим шановним глядачам? Користуючись презумпцією суб'єктивності, я буду наполягати на тому, що ця книга і ця авторка належить, наприклад, до числа моїх улюблених авторів. І не лише за своє прізвище, яке пов'язує її з іншим важливим і дуже відомим стовпів сучасної української літератури, про якого ми всі знаємо, йдеться передусім про пана Юрія Андруховича, але, як на мою думку, цей роман, який з'явився буквально нещодавно, ну, є знаковою подією не лише ось цього року, цих кількох років, але, можливо, стане знаковою подією на кілька років. Це роман письменниці, чиї книги є насправді стають вже і були бестселерами. Це роман Софії Андрухович, письменниці, яка створила одну з моїх улюблених книжок. І, до речі, ми сьогодні дізналися улюбленої книжки Дмитра Коновалова за його версією книжкового рейтингу. Це книга «Фелікс Австрія». Я, власне, тримаю зараз в руках перше видання, яке з'явилося у 2015 році в видавництві «Старого Лева». Але вже наразі маємо вже і друге видання, наскільки я знаю. І дуже важливо і дуже цікаво, що за класними, цікавими книгами знімається достатньо цікаве, достатньо класне і якісне кіно. Щоправда, воно мало трошечки іншу назву,
але я всіх закликаю його подивитися. Моє ім'я Стефанія Черненько. Я служниця. І це моя історія. І по селі не вчора. Кажуть, дивне. Наша пані віддала своє життя якійсь іншій пані. Може, я незвичайна служниця. А що це так гарно пахне? Це для нього. Абсолютно неприпустимо і просто соромно врешті. Ти думаєш, я не знаю, що люди говорять? Домашня служба Адель Ангер зовсім розпестила. Люди бачать лише те, що самі хочуть побачити. Люди прагнуть ілюзій. Ти зовсім не справуєшся, Стефо! Час дослухатися Петра і найняти іншу служницю. Ви могли працювати де інде, була б тільки ваша воля. Тобі там не місце. Зались, вона не хоче, щоб ти йшла. А ти? Я теж не хочу. Я був певен, що ви покинули цей дім. Ми вже не знаємо, чим заслужили таке щастя. Такий скарб тримаємо в хаті. Ідіотко! А про мене хоч секунду подумав? Чи я не маю права когось любити? Може, носи тобі мого скаліченого життя? Адельо! Зоряночко, почнемо одразу з місця в кар'єр. Так, як кажуть, які твої перші враження? Тобто, коли ми кажемо щось про книгу, одразу тобі щось на думку спливає. Ну, так. Я можу сказати, що пані Софія писала цей роман 6 років. І про це свідчить не лише той фоліант, понад 800 сторінок, який читач отримує в свої руки. Але і про це свідчить і багатовекторні теми, і які піднімає Софія у ньому. Події у книзі стосуються сьогодення, війни на сході, кохання. Але про ці події ми якось побіжно можемо дивитися із початку книги. Далі ми поступово, сторінку за сторінкою, занурюємося у глибини людської пам'яті і минулого століття. На початку книги авторка дає нам легкі такі натяки на дивовижну властивість людської пам'яті. Так, вона не тривка, з часом нам зраджує, з часом крізь сни до людини продирається чужа пам'ять. Людина згадує про те, що з нею ніколи не відбувалося, а відбувалося з її рідними чи близькими. Чому людина з точністю очевидця може описати ту чи іншу подію, про яку ніколи не чула, не бачила, не читала? Потрапляючи вперше в певні місця, в які людина ніколи не була, трапляються так звані дежавю. А дехто з точністю може описати місця, в яких ніколи не був. Дехто скептично ставиться до генетичної пам'яті, вважаючи її вигадкою хворої уяви. А деякі дослідники, як от Ірина Рева у своїй книзі «По той бік себе», говорить про існування пам'яті у вигляді різних фобій, комплексів, відповідної поведінки і ставлення до життя. Що переживши страшні події Голодомору 32-33 років і сталінських репресій, рідні передають своїм нащадкам пам'ять про ті події не лише через власні спогади, але й через власне забуття, замовчування. Так і Софія Андрухович піднімає у своєму романі проблему відновлення пам'яті через забуття, як той шохет, який умертвляє тварину, аби подарувати їй життя вічне. Авторка шар за шаром розкриває перед читачем все нові теми свого роману. Так, через історію однієї дівчини Уляни, однієї із сотень тисяч історій дівчат-підлітків, які пережили події Другої світової війни, авторка знайомить читача з подіями Голокосту, історіями винищення єврейського населення у дистрикті Галичина і історіями їхнього порятунку, про зраду, колаборацію, але й допомогу місцевого населення своїм вчорашнім сусідам, друзям, знайомим.
На прикладі історії однієї з родин розкриваються події 20-го століття в Західній Україні від Першої світової війни, польсько-української і Другої світової війни до першого післявоєнного десятиліття. Виникають образи зруйнованого, спорожнілого міста Бучач з його бароковими архітектурами та скульптурами Іоанна Георга Пінзеля. Авторка говорить про зміну окупаційної влади з радянську на нацистську і знову на радянську. Читаючи роман, я ніби сама перебувала в цих місцях і все бачила. Авторка очима героїв говорить про банальність війни, про однаковість влад, про те, якими страхітливо одноманітними залишалися в пам'яті події цих років. Вона говорить про те, що біда не припинялася, вона просто перетікала з одного різновиду в інший. І тут я дозволю собі зачитати невеличку цитатку, зовсім коротеньку. Це був вид одноманітності, звикати до якої найгірший із можливих симптомів. Хоч хто би не захоплював владу, все навколо горіло, вибухало, лунали постріли, людей розстрілювали, різали ножами, рубали сокирами, сікли нагайками. Ми знайомимося з історіями не одного покаліченого життя тих, хто пережив ці лихоліття. Але насправді, чи пережив? Особливо діти, адже їхня психіка вразлива і хитка. Чи насправді подолали ці люди пережиті емоції, страхи, гіркоту втрати вічей? Чи не несли вони їх протягом своїх життів, народжуючи, виховуючи своїх дітей, онуків, часом обговорюючи двома-трьома фразами пережити, а часом мовчки? Події у книзі розтягнені у просторі і часі. Простір – від Києва до Бучича і далі до Львова. Час – від сьогодення до подій початку ХХ століття. І Софія Андрухович обрала цікавий метод розкриття подій минулого. Вона подає їх через образи старих світлин, родинних фото. Часом ці зафіксовані образи – єдина зачіпка, яка єдина тонка нитка спогадів, що пов'язує нас із минулим. Об'єктив фотоапарату фіксує лише одну мить, один погляд, один образ, який проступає потім через десятиліття. Ці старі чорно-білі фотографії творять врочевлену ілюзію зупиненого часу, але події в житті людини, яка зафіксована на фото, відбувалися до цього фото і вирували опісля. І тут мені пригадуються слова з вірша Ліни Костенко. «Білі-білі обличчя у чорній воді, неповторні обличчя навік застаються. На старих фотографіях всі молоді, на старих фотографіях мертві сміються». Родинні історії зі старими світлинами нагадали мені не таку давню українську практику. Створення колажів із фотографій своєї родини. Якось такий, який я прошу Єгора продемонструвати на екрані. Майже в кожній сільській хаті ще якихось 15-20 років тому були такі рамки, де під склом зустрічалися представники кількох поколінь. Робили це в силу певних причин. Здебільшого через економність матеріалів, займаного простору, а часом це був єдиний спосіб бути поруч із рідними. Часто одна єдина фотокартка – це пам'ятка, єдина пам'ятка та ниточка, що лишалася від загиблих, зниклих безвісти, замордованих, закатованих у ХХ столітті родичів. Простір і час існують об'єктивно і не залежать від свідомості людини. І книга Софії Андруховича «Мадока» заставляє замислитися над тим, що давно минулі події, яких ми не бачили, не знаємо, які нам здаються абстрактними і, мабуть, не існували взагалі, насправді можуть бути неймовірно близькими до нас. Ну, на відстані витягнутої руки. І тут мені пригадався один епізод з мого життя, коли я збагнула, що в лапках бачила Гітлера. Він знаходився від мене на відстані трьох людей. Такий факт. Мій знайомий у студентські роки знав одного юнака, свого ровесника, який в 70-х роках минулого століття проходив строкову службу у Німеччині. Його було відряджено до Західного Берліну у в'язницю Шпандау, де він кілька разів ніс караульну службу. Він ніс цю службу біля камери Рудольфа Гесса.
засудженого до довічного ув'язнення особистого секретаря і помічника соратника фюрера. У віконечко камери цей радянський солдат спостерігав за ув'язненим. Тож для мене, народжений через десятиліття по завершенню Другої світової війни, Гітлер виявився зовсім поряд. Ще і ще можна говорити про розмаїття піднятих авторкою тему романів. Але чому твір має таку назву? Як думаєш, Єгоре, чому Амадока? От насправді не знав би, якби не прочитав би до всього моменту. Амадока – це така своєрідне звернення. Авторка дає, пояснює, Амадока – своєрідне озеро, яке існувало ще в давні-давні часи, часи Геродота і задовго до нього, на теренах того, що зараз би ми назвали Західною Україною чи Галичиною. Це така метафора, якою Софія Андрукович послуговується для того, щоб зануритися, занурити нас, занурити своїх читачів до тієї Атлантиди. До речі, не вперше ті території називають Атлантидою, тому що вона є Атлантидою передусім в нашій пам'яті. І в пам'яті тих людей, які жили там, і в пам'яті тих людей, які живуть зараз на цих територіях, або живуть просто в Польщі, в Україні, в інших країнах. Атлантида – це передусім міф. Міф про золоте життя. І міф про катастрофу, яке вбило той золотий період. І Софія Андрухович, я одразу можу сказати, ми навіть дискутували ще перед цією розмовою, Софія Андрухович – одна з тих, з ким львів'янам, мешканцям Івано-Франківської області, галичанам та загалом українцям пощастило. Це та людина, яка творить, по суті, власний погляд на минуле, але такий погляд, який формує наші уявлення про це минуле. Цей регіон має таких письменників. Це Юрій Винничук зі «Стангом смерті», це і польські літератори на кшталт Вишневського чи Анджея Хчука. Це літератори, які творять наратив цього регіону. І ми так трошечки з сумом говорили про те, чи має Центральна Україна, чи має наше Придніпров'я, власне, таких літераторів, таких діячів, які творять наш з вами міф. Разом з тим, Амадока – це загублене озеро, це передусім те озеро, ті терени, де губляться в наших лабетах пам'яті долі і долі сотень людей, сотень населених пунктів, а відповідно і сотень історій. І коли я говорю про цю книгу, це книга, безумовно, це художній твір, це художній роман. Але разом з тим я повсякчасно намагаюсь утримувати, якби сказати себе, осмикнути від того, щоб не думати про те, на чому могло ґрунтуватися той чи інший висновок, те чи інше твердження. І, власне, говорячи про цю книгу, я мимоволі, починаючи читати цю книгу, одне з моїх спостережень, вона мені щось нагадує до певної міри. Ні, не плагіат, в жодному разі. Йдеться про дух. І ця, я згадав, це ще одна знакова книга сучасної української літератури – «Музей покинутих секретів» Оксани Забужко. Це теж робота з пам'яті, це приблизно той самий регіон. І самовіднайдення себе через згадування і забування в тому числі. І таке запитання, що приступи гострої класової ненависті у мене викликають зараз. Я хотів би зупинитися трошечки детальніше на одній з локацій цього роману. Це одна з їх море. Мабуть, це гнучкість людської пам'яті, вона й дозволяє нам мандрувати незалежно від кордонів, відстані і навіть епідеміологічної ситуації, як це ми говорили наразі. Голосися, Єгоре, настільки жваво і живо описані події, що ти таке враження, що там перебуваєш, ти таке враження, що ходиш тими вулицями, спілкуємося з тими людьми, правда? На 100%. А я, насправді, мав щастя в 2013 році бути в Бучачі. І він на мене справив надзвичайне враження. І говорячи про певні локації, я навіть от скажу, зробив шалену річ. Я поліз до комп'ютера, знайшов фотографії з Бучача і почав аналізувати
чи був я на тому місці, про яке йдеться в романі, наприклад. До речі, хотів би одразу, щоб не забути, це дуже важливо, тут цитувалася Ліна Костенка, я думаю, що роман тепер після нашого огляду обов'язково прочитає ще один майже живий класик, майже, я не в сенсі майже живий, а майже класик, наш колега доктор Денис Шаталов, який просто захоплено аналізує, збирає світлини. Оце закарбування пам'яті. Ну, повернемося до Бучача. Бучач надзвичайно цікаве місто, місто з цікавою, багатогранною історією, і місто, яке містить, знову ж таки, величезну кількість невимовлених історій аж дотепер. Одним з тих, хто звертається до тих історій, то на академічному рівні є американський професор Омер Бартов, людина, яка бажає, то чи не бажаємо, він також має генетичний зв'язок з цим місцем. З міста Бучач походить його мама. Походила, на жаль, вона наразі покійна. І місто Бучач – це один з героїв його досліджень. Саме місто і міщани. І я собі можу припускати, що Софія Андрухович знайома з цими працями. Не знаю, як з останньою працею «Анатомія геноциду. Життя і смерть» в містечку, названому Бучач, але праця, яка з'явилася в українському перегляді раніше, ну, на початку 2010 році, це український варіант праці в українському варіанті «Стерті. Зникаючі сліди євреїв Галичини в сучасній Україні». Одразу скажу, книга дуже дискутивна, наслідком чого і стала дискусія, суперечки, достатньо різкі рецензії, але книга цікава чим? Вона цікава тим, що вона ставить питання. Автор подає свої варіанти відповідей на ці питання. Ми можемо дискутувати із відповідями, але ми не можемо уникнути питання. Питання затертості пам'яті про світи. До речі, ще один цікавий вислів, який в мене просто закарбувався від роману Софії Андрухович в пам'яті, це вислів про можливість, неможливість перетину світів. І ця книга, я маю її на увазі роман Амадока, це знову ж таки про перетин світів. Різних. Релігійних, часових, етнічних. І в мене, я собі думаю, знаєте, кожен з нас навчений на уроках української літератури тією чи мірою, навичкам критичного аналізу і так далі. Згадайте, вас завжди питають про те, хто є головним героєм книги. І хочеш, не хочеш, але ми несемо спадок і хто? Як? Травму шкільного життя. А дехто і професійного досвіду роботи в школі. І, відповідно, в мене запитання, Зоряна, до тебе. Чи ти можеш визначити для себе, хто є головним героєм цієї книги? Не знаю, як на тебе, але я не можу чітко сказати. Спочатку, от мені здалося на початку роману, це, як не дивно, Романа, да? І Богдан. Але потім я вже говорила про те, що поступово, сторінку за сторінкою, ми занурюємося далі, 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 в глибини років, століття, на століття вже назад, коли ми стикаємося з історіями, про які говорить маленький хлопчик, єврей, українській дівчинці, розказуючи про одного із засновника хасидизму Бааль Шем Това, да? Історії його життя, історії його вчення, ми можемо живо бачити його перебування на сторінках цього роману. Він вплітається, скажімо так, органічно, я б сказала, вплітається в історію цих людей. І, знаєш, мене тут здивувало, я хотіла б сказати про це, тому що мене це здивувало. І говорячи про пам'ять, да, ми сьогодні говоримо про пам'ять, про забування, про віднайдення пам'яті через забування. Тобто для того, щоб запам'ятати, треба забути. І от герой, який спочатку здається героєм, головним героєм роману, да, він забуває, втрачає пам'ять через певні обставини, да, на сході війни. Але поступово з часом
до нього приходить його жінка, да, і вона намагається відновити його пам'ять історіями його ж родини, які він не пам'ятає. І тут мене здивувало той факт, коли згадували про Баал-Шем-Това, історія того хлопчика, пам'ятаєш, коли хотіли підставити Баал-Шем-Това перед шабатом і підкинули тіло вбитого хлопця. І тут героїня роману говорить про те, що ніхто навіть не згадав, да, потім, ніхто не знає навіть ім'я цього хлопця, ніхто не пам'ятає навіть це. А була ж така людина, вона існувала насправді. Тобто те, що ми не знаємо, це не означає, що не було. Те, що ми не пам'ятаємо, це не означає, що цього не було насправді ніколи. І це важлива тема, яку піднімає авторка в романі. Це мене вразило. Так, я буду втручатися. Я буду страшно втручатися. Цей роман про пам'ятання і забування, але цей роман ми про що не розкажемо. Це одразу наш такий момент. Баал-Шем-Това, мене чим вражає ця книга? І взагалі, да, література нам дозволяє робити багато речей. Вона нам дозволяє від Баал-Шем-Това перенестися на Слобідську Україну і, наприклад, подивитися, як приблизно в той самий час інша людина шукає якихось універсальних пояснень від буття. Людина, яку в Україні знають більше, я думаю, трохи, аніж Баал-Шем-Това, да, Григорій Сковорода. Ну, принаймні, через те, що він зображений на українській валюті, як мінімум. Ну, про факт існування цієї валюти. Це книга багатьох видатних постатей. Ця книга, я от зараз мені здало, Зоряна наштовхнула мене на таку, мені здається, достатньо метафору, яку можна застосувати стосовно цієї книги, що книга нас занурює до все віддаленішого від нас минулого. Ми ніби пірнаємо в нього, як пірнала одна з героїнь в озеро Амадоку. І так само, коли нам бракує повітря, ми достатньо швидко виринаємо в інші часи. І оця караколомність історії, в якій ми можемо пірнати з Баал-Шем-Товом і роздумувати над складністю буття однієї з найбільш, можливо, містичних постатей 20-го, можемо трактувати містичних постатей 20-го століття в українській історії Віктора Петрова, або повертатися, мігрувати між Києвом і Бучачем, або розмірковувати над одним із знакових для українського мистецтва, однією з знакових постатей, постаттю Іоанна Георга Пінзеля, чи його обличчя ми насправді не знаємо, так само, як ми практично не знаємо обставини його появи на світ і обставини його відходу в інший світ. І всі ці історії, вони просто переповнюють цю книгу, і разом з тим вона не є довідковою книгою. Це книга роздумів над багатьма важливими для кожної людини питаннями. Зоряночка, як на тебе? Якби тебе, це моє улюблене запитання до всіх, якби тобі сказали, маєш на полиці місце лише для трьох книг, чому б з цих трьох місце на полиці обов'язково зайняв би роман Амадока Софії Андрухович? Ну, як я вже казала, тому що насправді з самого початку, да, я не знаю, як тобі, але мені якось перші 200 сторінок із 832, вони якось далися складно. Потім настільки захопливо друга частина і плавно перейшла в третю частину, що я можу сказати, я захопилася її чтивом і легкістю викладання матеріалу, але і складністю тих тем, про які говорить авторка. Замислення, занурення в себе, да, як в те озеро, чому я Амадока. Зануртеся в себе, подивіться, прочитайте, згадайте те, що ви забули, або те, чого ніколи не було і не бачили. Але воно було. Ви просто його не пам'ятаєте. Можливо, в іншому житті, з іншими людьми. Але було. Те, що було, те, що
ми насправді вважаємо, не відбувалося на цих місцях, да? Можемо відкрутити, якби можна було взяти такі якісь фотокамери, відкрутити час назад і подивитися, а тут теж ходили люди, тут їздили вози, були дороги, люди так само любили, так само ненавиділи, зраджували. Тобто їм притаманні ті самі ж думки, ті самі ж враження і настрій, да, і життєві переконання, що й тобі. І тому я вважаю, що цей роман, ну, окрім того, що потрібно прочитати, я думаю, кожному читачеві. І я не випадково ми з Єгором взяли цей роман сьогодні. Не тому, що ще не чухли презентації довкола роману, тому що роман тільки-тільки, майже свіжий, тільки він з'явився. Ще в Ютубі ми бачимо багато відео із інтерв'ю Софії Андрухович, яка розказує про цю книгу. Да? Ще не вчухли ці дискусії, ще воно вирує в повітрі, да, як пилюка. А саме тому, що надскладні теми були взяті, і наскільки просто, і в той же час складно вони розкриті. Не знаю, Єгор, ти б взяв на свій страх і ризик цю книгу до себе на полицю? Я більше того скажу. Я не лише би взяв, а зараз я б... Можливо, наступний раз я зніму цю полицю і поставлю поруч з цією книгою, поставлю Амадоку. А якщо мені буде бракувати місця, а зараз, увага, відбувається просто святотатство, я, можливо, приберу з цієї полиці книги цю гавту. Да що ти, чорт побери, такое несеш? Чому кажу про святотатство? Вчора мав гарячу дискусію з колегами про епохи, письменників, стилі і так далі. Я буду відверто зізнаватися в захопленні стилю літератури Софії Андруховича. Це, очевидно, моя суб'єктивна думка, але я на ній буду наполягати постійно. То можна говорити про те, що... І все-таки діти йдуть далі за батьків, да? Безумовно, бо вони йдуть далі, бо не знають, що там небезпека, або не знають дороги, або батьки не знають дороги. Не знаю. Ну, ця книга мені подобається, і якщо мене будуть питати про книги, які варто прочитати, радо би. На 100%, навіть не обговорюючи. А на цьому я навіть не знаю. Ми і так допустили певні спойлери, але якщо ви захочете щось нам погане написати, напишіть. Ми уважно це прочитаємо і обов'язково знайдемо вас за IP-адресою. Зоряночка, і нагадаю нашим шановним глядачам, що під даним відео на нашому YouTube-каналі буде розміщення посилання на книги, які є в бібліотеці, які сьогодні, про які сьогодні говорилося, і також лінки на інші матеріали, які стосуються даного випуску Мозбук. Бо, як сказала Софія Андрухович у своєму романі «Амадока», наповнивши голову новими знаннями, невідомими раніше, можна перетворитися на зовсім іншу, нову, цікаву людину. Тож, читайте книги, перетворюйтеся і вражайте інших. А також дивіться відео, наші огляди, стежте за нашим каналом, і ми допоможемо вам, можливо, навіть за кілька днів, дамо можливість наповнитися не лише знаннями, але й цікавими книгами. Тому уважно, будь ласка, стежте за нашим відео. Я сподіваюся, ми усі з вами незабаром побачимось. Тож бажаю вам, собі, Зоряні і Дмитру нових, смачних і цікавих книжок. І дуже дякую від імені всіх нас за те, що дивитеся наші огляди. До нових зустрічей, до нових книжок.